мудрість древніх живе тисячоліття. Ну, можливо, тому, що, як свідчить Конфуцій, люди в давнину не любили багато говорити. Вони вважали ганьбою для себе не встигати за власними словами. Як актуально? Хоч сказано 2,5 тисячі років тому. Україна зараз активно повинна шукати своє місце в глобалізованому світі, тому, як мінімум, встигати за власними словами треба вчитися. До речі, саме древньокитайський мислитель Конфуцій розробив концепцію ідеальної людини, якій притаманні гуманність, почуття обов'язку, повага до старших, скромність тощо. Якраз ідеї Конфуція наклали відбиток на розвиток китайського суспільства, бо з 3 століття конфуціанство було державною релігією Китаю. Програма телеканалу «Тоніс. Цивілізація інкогніта» багато розповідала про Китай, і нашій творчій групі випала нагода разом з колегами з газет знову побувати в цій дивовижній країні. Відлуння в ефірі. В студії Валерій Бебик, автор і ведучий програми «Цивілізація інкогніта». Доброго здоров'я. От якесь таке неповторне враження від Китаю, буквально відчуваєш, що країна працює. Ну, це правда, тому що люди дійсно знають, чого хочуть, ставлять собі мету. От, скажімо, буквально наприкінці цього року китайське керівництво визначило, що вони до 2020 року мають подвоїти свій валовий внутрішній продукт, те, що називається ВВП, у порівнянні з 2010 роком в два рази. Ну, то ясно, якщо не працюєш, то таких темпів ти не будеш мати. До речі, на душу населення зараз 7800 доларів на кожного китайця валового. Так, звичайно, поки продукту. Що вони не дотягують до рівня високорозвинених капіталістичних країн, вони це визнають, вони вважають, що Китай це країна, яка розвивається, але за темпами росту, безумовно, Китай дуже потужно йде. Ну, і це друга економіка світу. От ви згадали Конфуція, дійсно, в Китаї там культ Конфуція. Ну, як для українців, скажімо, Григорій Сковорода, так, найбільш такий відомий із філософів-пророків, то Конфуцій разом з Лао Цзи і Мо Цзи – це один із 3 стовпів таких філософських. І те, що він є творцем патерналістської концепції держави, там, де держава, імператор – це батько, піддані – це, значить, діти, члени родини, і той має піклуватися і звітувати, до речі, перед небом, перед Богом раз на рік про свою діяльність. Тобто, оці всі моменти, вони є надзвичайно цікаві і важливі. Коли ми дійсно, ви згадували, що ми зробили фільм про Конфуція, ми були ж на батьківщині Конфуція минулого разу, надзвичайно цікаво, це місто Цюйфу, воно все просто пронизано духом Конфуція. І не тільки тому, що там його могила, могила його нащадків і так далі, але дійсно Конфуція читають і чоловіки, і жінки, дуже шанують, і я думаю, що це дуже гарний такий культ особистості, одне культ слово, філософа. Так чи інакше, конфуціянство впливає і на поведінку простих китайців, і на поведінку державних інституцій. Це пошук гармонії, намагання знаходити спільне, а не підкреслювати розбіжності. Ми не могли з вами не запитати одного з очільників ЦК КПК, віце-міністра міжнародного відділу, яка офіційна позиція Китаю стосовно ситуації, в якій опинилася Україна. Ось що відповів Джоу Лі. Наша позиція в вопросі України завжди залишається незмінною. Тобто ми завжди виступаємо за сохранение целостности суверенитета, территориальной целостности Украины. И когда считаем, что возникают конфликты между странами, должны мирным путем через переговоры разрешать, урегулировать вопросы. Китай и Украина – это традиционные дружественные страны, это стратегические партнеры. Мы искренне надеемся, что ситуация в Украине как можно скорее стабилизировалась и Украина восстановила свое развитие. Китай – это действительно страна с глубокими историческими культурными традициями. У китайцев очень сильное чувство патриотизма. Еще трудолюбие, мудрость, смелость – это может справиться с любыми трудными условиями. Все это позволяет им преодолеть разные проблемы.
прошло уже почти 40 лет с того момента введения политической реформы и открытости в 1978 году. За прошедшие 40 лет выросло буквально два поколения китайцев. От тут віце-міністр говорить про 1978 рік, тоді Китай на чолі з Ден Сяопіном оголосив курс на економічні реформи. Вони, як ви згадали, Китай – це друга економіка світу після Америки. Ну, ось так китайці здивували світ. Ну, на перший погляд можна сказати, що здивували світ, а на другий погляд можна сказати, що вони, власне кажучи, розвиваються відповідно до тої конфуціанської моделі державного управління. Тобто це ж не можна так одномоментно, не маючи ніякої бази, раз і стрибнути, так би мовити, в економічному плані, в соціальному плані. Такі стрибки, вони ні до чого хорошого не приводять. Ми пам'ятаємо, як Радянський Союз прагнув Монголію, значить, із феодального і Середню Азію, скажімо, з феодального стану вивести одразу в комунізм. Нічого з того не вийшло. Китай, до речі, теж пройшов через цей досвід, досвід культурної революції, коли знищували університети, шельмували професорів і так далі. То вони теж це пережили. Але вони вчасно одумалися. І, власне кажучи, оця концепція чотирьох модернізацій, яку запропонував Ден Сяопін, який, до речі, мав західний досвід. Тобто він досить довго жив у Франції, вивчив французьку мову в Парижі і читав, так би мовити, не тільки марксистські книжки, читав книжки з економіки і так далі. Тобто ота концепція його модернізації Китаю, вона й досі працює. Тобто, власне кажучи, людина надзвичайно унікальна, тому що його тричі знімали з посади, тричі поновлювали. Ну, для тоталітарної епохи це абсолютно фантастичний варіант. І коли він уже третій раз повернувся на свою посаду, він же не був лідером Компартії, не був президентом. Він займав скромну посаду віце-прем'єра. Ну, правда, він був головою військової комісії ЦК КПК, тобто контролював армію, спецслужби, значить, міліцію і так далі, тобто силовиків він контролював. Але його інтелектуальне це напрацювання, його і його команди, тому що ясно, що він же не один працював, у нього була група радників, які сформулювали оцю концепцію чотирьох модернізацій. От в результаті реалізації, власне кажучи, цієї концепції, в результаті того, що Китай 30 років ні з ким не воює, вони відмовилися від військових конфліктів із сусідами, натомість почали розвивати економіку, і ми бачимо, що зараз китайські товари скрізь. І в Америці, і в Європі, і в Україні. Ну, фактично поєднали комуністичний спосіб правління із ринковою економікою. Ну, ви знаєте, зрештою, маоїзм і комунізм має не так багато спільного. Тому що марксистська концепція робить ставку на пролетаріат, як основну, так би мовити, рушійну силу революції, ну і потім державного будівництва. Мао Цзедун вважав, що в аграрній країні, а на той момент, коли комуністична партія Китаю там з'явилася, це якраз от 100 років вони будуть скоро святкувати, то це була повністю практично селянська країна. От, раз селяни є основним класом, який домінує, то Мао Цзедун сказав, так чекайте, ми повинні робити ставку на розвиток села і на селян, а селяни завжди є досить консервативними в плані збереження національних традицій. Оце вам мова, культура і так далі. Дивіться, в Україні теж міста російськомовні, тому що там Російська імперія насаджувала, так мовити, інтернаціоналізм і прочі. А в селах у нас ж українська мова, що на Донбасі, що в Криму, що в інших регіонах, я вже не кажу про центральну і західну Україну. І маоїзм і марксизм принципово відрізнявся, що ті ставили на пролетаріат, а ці поставили на село, власне кажучи. І тому у них і конфлікти ж були. До речі, між Сталіним і Мао спочатку була дружба, а потім почалися конфлікти, тому що в СРСР ще не терпіли ревізіонізму. Ну як це так? Вони там пролетаріат не шанують і так далі. Але один із секретів китайського дива економічного, ну не лише в цьому. Вони зробили ставку на інноваційні технології, на... Так, да, безумовно. І тут в рамках тої концепції чотирьох модернізацій, яку сформулював Ден Сяопін, і, власне кажучи, китайці це завжди відмічають, що вони шанують його цей внесок інтелектуальний і політичний в розвиток країни, вони почали дійсно експериментувати. Вони відмовились від політики тих стрибків,
Була ж не тільки культурна революція, в кожному селі домна стояла, розумієте? Вони довели екологію до такого стану, що в Пекіні, в готелях і досі респіратори лежать, розумієте? Ну, зараз вони все рідше і рідше використовуються, тому що китайці за останні кілька років зайняли перше місце по висаджених деревах. Тобто вони серйозно тим взялися, вони внесли в Конституцію питання охорони довкілля. Тобто коли вони зрозуміли, що період екстенсивного розвитку закінчується, треба переходити до нових технологій. Безумовно, що брудні технології теж вони почали потихеньку відсувати і запроваджувати вже нові інформаційно-комунікаційні технології, нанотехнології, біотехнології. І ми це бачили. Оці технопарки, аграрні технопарки, це дійсно унікальний досвід. Я думаю, Україні дуже багато чому є повчитися, тому що ми дуже часто ще дідівським отим способом займаємося землями і так далі. От такі моменти. Як пояснити те, що в Україні чомусь не першосортна китайська продукція? Ну, ви знаєте, до вас будуть ставитись так, як ви самі себе оцінюєте. Насправді, китайська продукція є трьох, так мовити, сортів. Першим сортом іде те, що йде в Сполучені Штати Америки, в ЄС. Там просто на кордоні митниця і торгівельні служби, які оцінюють якість товару, вони просто не пропускають. Які стандарти не дозволяють? Стандарти. Стандарти не дозволяють. Стандарти ЄС, стандарти США. От. І, власне кажучи, туди китайці постачають такі речі, які успішно конкурують за рахунок ціни і за рахунок високої якості з іншими товарами. В Америці будь-який товар ви на полиці подивитеся, там «Made in China». Так, дуже багато, але контроль на вході, так би мовити, дуже сильний. Оскільки у нас практично контроль над якістю товарів, продуктів практично відсутній, тобто ми втратили багато чого із того соціалістичного досвіду, що у нас був. У нас були якісь такі комітети народного контролю, які ходили і перевіряли там якість їжі, послуг і так далі. Значить, були комітети партійного контролю, які теж по своїй лінії теж щось перевіряли. Значить, санепідемстанція займалася не так хабарями, значить, а як все-таки контролювали якістю продукції. У нас зараз все до навпаки перекручено. Розвалена ота система народного, значить, і державного, ну, вважайте, що партійний, то був державний контроль, по суті. От, і в тому є серйозна проблема. Раз у нас наше законодавство дозволяє ввозити неякісні товари, тут, власне кажучи, чому вони сюди потрапляють. Ну, от наші оптовики, які їздять в літак. От ми сідали в літак, літак забитий. Що туди, в Пекін, що з Пекіна до Києва. Так ми це бачили з вами, що вільних місць практично немає. Люди летять. Ясно, що вони там намагаються купити якомога більше товарів, щоб той контейнер прийшов. Найдешевші товари, а тут їх продати. Товари, які призначені для країн третього світу. Звичайно, товари для країн третього світу. Тому нам треба піднімати стандарти. От якщо ми вже хочемо в ЄС, так, значить ми повинні у себе запроваджувати всередині стандарти ЄС. І по харчам, і по екології, значить, і по одягу. І тоді у нас будуть такі самі якісні китайські товари, як в Америці продавати. Глобалізація – процес об'єктивний. Україна шукає зараз своє місце в цьому міжнародному розподілі праці. Ну, навряд чи можна вижити у цьому світі, будучи лише в якості сировинного придатку. От Україна і Китай. Яка так... Я думаю, що з Китаєм ми маємо дуже багато спільних речей. По-перше, Україна і Китай ніколи не воювали. Це дуже важливо, між іншим, у міжнародних стосунках, у людських стосунках. І оцей віце-міністр, який давав інтерв'ю для нашої програми, він же був раніше послом Китаю в Україні, тобто людина знає, про що говорить, і абсолютно щиро ми відчували відношення до України як дуже позитивне, дуже доброзичливе, тому що у нас немає того історичного якогось нашарування негативно. Як, скажімо, Китай і Японія воювали ж, так? Японці для них агресори, сотні тисяч китайців були вбиті, поранені, то ясно, що воно ж, ці рани так швидко не загоюються. От, аналогічно воювали з Росією, воювали там з усіма іншими сусідами. З Україною не воювали. Це один момент. Стосовно того, ми згадували з вами, що Компартія там залишається керівним, так би мовити, стовпом китайського суспільства. Але фактично, по-перше, вона не є марксистською, починаючи з Мао Цзедуна, так? Ми це вже вияснили, що ідеологія зовсім інша. Через селянську ідеологію, психологію вони розбудовують свій Китай. А по-друге, вони дуже прагматичні, китайці, насправді. Вони, напевно, що найменш
піддаються діяльності і релігії, і ідеології. Вони дуже серйозні прагматики, вони патріоти, вони дійсно розбудовують свою економіку, і вони з точки зору прагматичної логіки, державної логіки, от вони говорять, що ми будемо працювати в Україні, який уряд буде, от який ви собі оберете, так? З тим урядом ми і будемо працювати. Тобто, про що це говорить? Що вони чітко вважають, що Україна є стратегічним партнером. Вони не втручаються і не тиснуть на нас, скажімо, там, Європа, там, ви от собі оте от зробіть. Міжнародний валютний фонд, коли дає кредит, то вимоги ви там комунальні підніміть до такої-то позиції. Китайці таких вимог не виставляють. І тут треба шукати якраз взаємовигідні речі, те, що їм вигідно і нам вигідно, враховуючи те, що ми дійсно є стратегічні партнери, от, я думаю, що Україна може виграти дуже серйозно. Ось яка наша державна стратегія стосовно Китаю. Надзвичайний повноважний посол України в Китайській Народній Республіці Олег Дьомін. Давайте послухаємо його. Перш за все, я хочу сказати, що навіть в своєму ще першому привітанні до нашого президента після виборів Петра Порошенка, так, президентом, Сі Цзіньпін сказав, що ми розраховуємо на взаємну повагу, взаємну довіру і взаємну вигоду. От якщо виходити з цих взаємних відносин, а вони дійсно щирі, проговорюються, вони щиро проробляються, і до них є дійсно щире відношення, то тоді і є, скажімо так, основа для стратегічних інтересів. Основні стратегічні інтереси України і Китаю полягають перш за все в нашій економічній співпраці, в взаємодоповненні наших економік, в тому, що сьогодні є українські можливості, є китайські можливості. Є китайські можливості щодо сьогоднішніх їх наробок, скажімо так, в організації праці, в динаміці сьогодні навіть інвестиційної своєї роботи, в фінансових можливостях. І українські можливості, які заключаються і в нашому аграрному секторі, і, звичайно, в нашому високотехнологічному секторі. Тому що сьогодні не все те, що робить Китай, може робити Україна, але не все те, що робить Україна, може робити Китай. Якраз ці моменти і лежать в основі наших переговорів, наших відносин, наших договорів. І та програма, яка затверджена наприкінці 2013 року щодо поглиблення стратегічної співпраці між Китаєм і Україною, якраз розрахована перш за все на ці напрямки. Співпраця в аграрному секторі, в енергетичному секторі, де у нас повинна бути повна модернізація. І китайці в даному випадку теж зацікавлені разом з нами працювати і зробити якісь для себе, звичайно, вигоду, ну і зробити те, що нам потрібно. І високотехнологічних галузях, авіація, космос, можливо, автомобілебудування, можливо, ще якісь напрямки. От, дуже конкретним і таким, знаєте, підстьобуючим проєктом, глобальним проєктом є, звичайно, і проєкт «Єдиний пояс і один шлях», який в нас часто говорять, називають його «Економічний пояс шовкового шляху» або «Шовковий шлях просто». Це дійсно дуже хороша ініціатива, цікава ініціатива, знаєте, тієї глобалізації, про яку ми всі говоримо. Але коли вона загальна, вона розбухає, вона якісь має невиражені якісь свої прояви. А тут ми бачимо конкретний підхід. По-перше, це дійсно напрямки, перш за все, схід, захід. По-друге, це можливості не тільки торгувати на цьому шляху, а це створення якихось кластерів, якихось економічних, якихось гуманітарних осередків, які між собою пов'язуються і між собою існують і працюють уже автономно. Це вже, знаєте, нова якість, скажімо так, такого поясу. І тут Україна дуже багато може запропонувати і пропонує. По-перше, свій досвід, знову ж таки, і вертикальної, і горизонтальної торгівлі, схід, захід, північ, південь. Тут можливості наші інфраструктурні, тому що сьогодні Україна, яка по території, ви знаєте, десь якась 43-я у світі, от, а розгалуженість наших шляхів автомобільних і залізничних, хай не зовсім модернізованих, але теж одна з найвищих у світі.
От. І знову ж таки наше геополітичне становище, знову ж таки наша асоціація з Європейським Союзом, китайці вона дуже цікавить, тому що це ключик до ще одного їх входу в Європу, вони відверто про це говорять, і Європа так це розуміє. Так? Ну і звичайно ті проекти, про які ми вже сьогодні говорили, аграрні, високотехнологічні і так далі. Зараз велике значення в Китаї надають ідеї шовкового шляху 21 століття, яка об'єднає Європу і Китай. Україна може відіграти тут важливу роль. Вже є деякі от події, які там китайські фахівці оцінюють пропускну можливість наших портів чорноморських і так далі. Ну, насправді, ми навіть знімали про це фільм у програмі «Цивілізація інкогніта». Через нині окуповане місто Судак ішов один із маршрутів Великого шовкового шляху, і Марко Поло якраз із Судака відправився туди, аж в Бейдзін, ну, Пекін, так як зараз називається, тоді називався Ханбалик, це місто. Так от, дійсно, з точки зору транспортних коридорів, Україна є дуже унікальною країною. Вона знаходиться на стику Європи і Азії, і, безумовно, можна використовувати морські порти, можна використовувати авіаційний шлях, паромні переправи. От, скажімо, буквально днями відновилася паромна переправа між турецьким містом Мерсін і Скадовськом. От, там була замулена просто, я знаю, що значить, акваторія, і це можна використовувати. Але ще один момент, про який не сказав наш посол, це суднобудівний сектор економіки. Насправді, у нас же ж в Миколаєві, Херсон, Одеса є суднобудівні, судоремонтні заводи, які мають унікальний технологічний досвід. Тобто, якщо туди залучити іноземні інвестиції, зокрема і китайські, то можна робити суда для шовкового шляху морського варіанту. Так? Скажімо, в Китаї, коли я перебував кілька разів, вони завжди говорили, Україна нам продала крейсер «Варяг», який вони з нього зробили авіаносець. Так? Ну, він то нам і не потрібен був, тому що вже стояв недобудований. Але китайцям вже інші не продавали, високорозвинені країни, ті ж самі США, французи, китайцям не хотіли продавати таку зброю. Ми продали, і, власне кажучи, тут, я думаю, що і нашому посольству, і нашому уряду треба було б серйозні пропозиції внести для китайців, для того, щоб, будь ласка, ми можемо для вас крупнотонажні суда робити, не тільки катери, значить, те, що в Києві на суднобудівному заводі робляться. Тобто, миколаївські верфі, вони дуже потужні, там можна супертанкери робити, от, які потім легенько через Босфор і пішли собі в Китай. І дивіться, ну, є сухопутний шовковий шлях, а є ж морський шовковий шлях. Ну, цікаво, що в Китаї створено найспеціальний інститут дослідження морського шовкового шляху, розумієте? Тобто інститут, аналітична структура працює над тим, як залучити, там уже вони 9 країн залучили сусідні до цих своїх проєктів, там Малайзія, Сінгапур, Індія, там Іран і так далі, тому що морський шлях для Китаю теж надзвичайно важливий. Наприклад, з Ірану вони ж отримують нафту і газ не тільки сухопутно, а і танкерами довозять. Тобто, насправді, тут Україна могла б долучитися. Ну, свого часу у нас чорноморське пароплавство роздерибанили на початку нашої державності. Я думаю, що можна це відновити, якщо залучити інвестиції. І, зокрема, ті ж самі українські танкери могли б возити іранський газ в Китай і нафту. От. Тобто, це так, стратегічна перспектива. Просто, що якби наш уряд і парламент більше над тим думали, от, як дійсно розвивати відносини з Китайською Народною Республікою. І реформи робити не на скоп. І реформи, звичайно. А це ж робочі місця в тому ж Миколаєві, в тій же Одесі, в тому ж Скадовську. Якщо ми будемо розвивати оцей морський шовковий шлях, який буде йти з Туреччини і до України, а потім і далі пішов. Зараз ж контейнери перевозки. Кораблем довезли контейнери перевантажили на потяг, і він собі поїхав в Західну Європу. Тобто тут є різні варіанти, і вони досить ефективні з точки зору часу довезення товару, так, від виробника до споживача. Але і з точки зору те, що перевалочні пункти отримують же ж податки з цього. Тобто це бюджети наших портових міст, це робочі місця для українців. Я думаю, що це дуже важливо.
Ну, от ми говоримо про секрет китайського економічного дива. Ну, які б не були економічні там політичні системи, але все-таки людський фактор, ну, він найголовніший. Ментальність народу, ну, я гадаю, що теж серед секретів оцього економічного дива. Давайте ще раз послухаємо українського посла в Китаї Олега Дьоміна і зрозуміємо. Ну, перш за все, це працьовитись. Це вихована, знову ж таки, історично. І на цій благодатній землі, тут, ви знаєте, збирають 2-3, а то й 4 врожаї. От. Але це та традиція, яка, без якої не може існувати китайське суспільство. І воно в значній мірі і витримувало всі свої негаразди за рахунок цього. Люди тут мають досить виважений і врівноважений рівень соціальних вимог до держави. Перш за все, людина розраховує сама на себе. Це, я хочу сказати, це принципове, фундаментальне явище в Китаї. Тому що якщо людині дати можливість знайти роботу, щоб вона могла сама себе забезпечити, свою сім'ю, вона не претендує на те, що дає держава, і так далі, і так далі. Ось, оце саме основний принцип, який сьогодні працює в Китаї. Чого нам не вистачає в значній мірі. І сьогодні ви можете піти по Пекіну, по іншому місцю, бачити масу маленького бізнесу. Хтось на шпажках жарить якісь шашлички, хтось торгує фруктами, хтось немає якогось тої безжальної, дозвольної якоїсь санітарно-епідемічної якоїсь структури, яка б їх гнобила в цьому відношенні або заставляла давати якісь хабарі. Ви ніколи не бачите ні поліцейського, ні бачите ніколи якогось там санітара, який її перевіряє. Ти сам продаєш, ти зробиш якесь порушення, хтось захворіє, чи що, будеш відповідати, в тюрму будеш сидіти. Відповідальність жорстока за ці речі. Але, будь ласка, працюй. Працюй і знаходь для себе нішу. Тому у них така ініціатива, тому у них ініціатива бізнесу. Вони, коли бачать українських, значить, наших от бізнесменів, що вони як мухи не літають, а я це хочу. Знову ж таки, не всі бувають добросовісні, як всюди. Але про цю недобросовісність, знову ж таки, деяких китайських бізнесменів, самі китайські урядовці попереджають. Кажуть, ви маєте на увазі, у нас бувайці, у нас всі хочуть працювати, хочуть щось заробити, але не зовсім буває чесно. Це живе суспільство. Живе суспільство основане на працевитості, на бажанні самому себе забезпечити і на розумінні того, що держава – це моя держава. Тут нема такого, ви ніколи не почуєте, а що мені дав цей Китай? Ну, це абсурд, ніхто навіть таку не сформулює таке. Тому що Китай – це вже я китаєць, я вже живу під небесною. І тільки вперед, тільки розвиток, успіхи всі Китаю всі знають. Якісь невдачі є, про них теж, можливо, говорять. Можливо, менше говорять, ніж у нас. У нас, ну, поки трошечки це. Але все рівно тут виховується повага до своєї держави. Повага до свого історичного минулого, але і до майбутнього. Що таке китайська мрія, про яку багато хто говорить? Це зробити суспільство середнього достатку. Це основне. І для цього всі йдуть разом. Що таке сьогодні умова для цього, щоб це було досягнуто? Робочі місця, робота. І, звичайно, боротьба з корупцією. Все. Суспільство з державою домовились. Ми разом працюємо над цими принципами, і ми по ним будемо рухатись далі, і ми переможемо. Чітко визначено пріоритети, є якесь бачення, сплановано все. Ну, от я скажу, що оця теза нашого посла, вона спонукає до роздумів. Тому що дійсно у нас дехто так, що мені дала ця незалежність, що мені дала ваша Україна? Особливо ті, що не українці, які сюди приїхали ще за часів Радянського Союзу. А тут дійсно китайці є патріотами. І дуже часто вони оці моральні чинники виставляють на першу позицію, а на другому місці вже економічні чинники. Ви знаєте, що Китайська Олімпіада чи не єдина була незбитковою? А я питав, чому? Ну, всі ж держави вкладають і все одно збитки, бо потім каже, а просто китайські бізнесмени, хоча, оті, що
за межами. Вони скинулися. Я кажу, так що, це компартія впливала чи що? Ні, каже, тому що вони вважали, що перша Пекінська олімпіада, її треба підтримати. Це наш, по-нашому діаспора. Діаспора. Оце рівень того патріотизму, який треба нам піднімати і не скиглити, що от нам те не дали, там це не дали, значить, треба самим робити, але треба, щоб у нас був дійсно професійний уряд, щоб у нас був відповідальний парламент, а кожен громадянин був відповідальним громадянином. І все. От вам ота єдина гармонія, яка чітко вписується і в конфуціанство, і вписується в українську національну ідею. Ну, оскільки ви вже згадали Конфуція, то на цього мислителя і філософа Китаю, то завершимо програму його думкою. Коли вам здасться, що мета недосяжна, не змінюйте мети, змінюйте план дій. Ну, хороша думка. Валерій Бебик, політолог, автор і ведучий програми «Цивілізація інкогніта». Це була програма «Відлуння». Дякую за увагу. До зустрічі.